Контроль пасажирських перевезень. Інспекція на Закарпатті. Міні-світ краси України 2021. Перемога Ужгородки. Про ціни на житло в Україні та умови його придбання в Мукачеві. Про долю дитячих таборів у нашому краї, розпродаж землі за копійки та важливу духовну місію священника та про інші події, про які говорили закарпатці на тижні, що минає, дивіться у підсумковій програмі «7 днів» у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.